Міська рада розпочинає роботу із провадження електронного транспортного квитка. Плани амбітні: пластикові картки на фініші ініціативи мають бути в кожного мешканця. Ними, серед іншого, можна буде розраховуватися в транспорті. Це дозволить нарешті зробити реальний моніторинг пасажиропотоку, спростить життя пільговиками, навіть допоможе економити. Адже можна буде одноразово сплачувати за проїзд з будь-якою кількістю пересадок. Фахівці нарахували для впровадження системи 8 мільйонів доларів із муніципальної скарбнички. Протестувати реальністю все це має поступово. Перша черга картки для учасників АТО і членів їхніх родин та інших пільговиків, а також оснащення відповідним обладнанням метрополітену, а далі першого трамваю. Та навіть і тендер на створення карток ще не проводили. Тобто, все озвучено, доволі далека перспектива. До того ж, оснащуватимуть за бюджетні кошти лише муніципальний транспорт. Маршрутникам термінали доведеться встановлювати за свій рахунок. Законопроект Верховна Рада затвердила, проект стане пілотним у Дніпрі та у Львові. Термінів не ставлять, хоча обіцяють усе робити якомога швидше. Тож чекаємо всі разом, поки картки мешканця з'являться не лише у міського голови. Це не собственно електронний білет. Це карточка, яка буде дозволяти в тому числі различними електронними сервісами. обслуживаться, я не знаю, там, в ЦНАПах, то есть как бы э, давать будет соответствующие возможности для использования в э, медицине э, городской, как бы это условно такой как электронный паспорт.